дітки, а давайте разом вивчимо на пам'ять маленький віршик. Я покажу і розкажу, як це швидко та легко зробити. Ось такий віршик. Під ялинкою на глиці, де грибки маленькі, в білочки сидить на спинці сонечко руденьке. І так, розберемо окремо кожну стрічку вірша і намалюємо невеличкі відповідні їм картинки. Перший рядок. Під ялинкою на глиці. Тут кожен малює свою ялинку. Я ось таку. Друга стрічка. Де грибки маленькі. Під ялинкою зображуємо грибочки. Третя. В білочки сидить на спинці. І тут малюємо білочку. І остання. Сонечко руденьке. Малюємо сонечко прямо на спинці у білочки. А тепер давайте поглянемо, що ж у нас вийшло. І повторимо віршик від початку до кінця. Під ялинкою на глиці, де грибки маленькі, в білочки сидить на спинці сонечко руденьке. А тепер спрощуємо наш віршик до ключових слів і запам'ятовуємо. Ялинка. Грибочок. Білочка. Сонечко. Тепер давайте розберемо незрозумілі слова. Що таке глиця? Спитаєте ви. Глиця – листя деяких дерев у вигляді голок, шпильок, хвоя. Ось вона опавша на землю, глиця соснова та ялинкова. Приклади вживання слова. Спадає голуб на ялицю, висока сосна ронить глицю. Максим Рильський. Або що це за дама тонка, наче глиця? Це некваплива струнка одиниця. Слово «глиця» вжито для порівняння одиниці з голкою. Така ж тонка і пряма. Якщо тобі цікаво і надалі разом з нами вивчати віршики та нові слова, підписуйся на наш канал. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Якщо сподобалось, став лайк. До нових зустрічей!